перебуваю за кордоном, відпустці в робочих поїздках. Ці поїздки я мрію, коли наступить той день, коли я повертаюся до своєї рідної домівки в Україну. Перші дні зрозуміло, що я перебуваю з робочими візитами, я зайнятий роботою. Але наступні дні я все-таки кожного дня дивлюсь новини про Україну. Я кожного дня мрію, коли я буду повертатися. А той час, коли я сідаю в літак і коли я прилітаю у нашу країну, в наше місто Бориспіль, для мене це, напевне, найтремтіша мить в житті, коли я стаю на рідну землю і коли я їду додому, до домівки в місто Черкаси. І хто б мені що не розповідав, моя родина мені розповідає, от подивіться, там в Іспанії ми були останній раз, там найгірші дороги, тут нас там найкращі дороги, в нас гірші дороги. Ви знаєте, коли я їду і дивлюсь на наші поля, на широкополі, на широкі лани, на ліси, на Дніпро, і коли я заїжджаю на дамбу, у мене переповнює моє відчуття. І я розумію, що я народжений для того, щоб жити в Україні. Я хочу, щоб мої діти навчалися в Україні. Я хочу частину свого життя прожити тут і створити спогади про себе, щоб люди пам'ятали, що я не прожив даром, що я зробив користь для країни, для свого міста, і що я пишаюся тим, що я українець. День народження своїй країні я побажав би, щоб все-таки змінилося бачення людей до нашої рідної домівки. Дорогі друзі, нас ніхто не чекає ні в Польщі, ні в Словакії, ні в Чехії, ні в Іспанії, ні в Германії. Ми тут повинні творити свою історію, ми тут повинні працювати. Я все-таки мрію, що умови праці наших громадян тут стануть кращими, і вони не будуть виїздити. Вони будуть з задоволенням повертатися, і ми будемо створювати нові робочі місця, і люди будуть отримувати достойну заробітну плату, молодь буде отримувати достойну освіту, і ми будемо жити, працювати на Богом даній рідній землі.